Олег Ляшко, Радикальна партія. Сьогодні виповнюється 25 років від дня відновлення Збройних сил України. Фракція Радикальної партії, наша політична команда, разом з усіма українцями, ми вітаємо захисників нашої країни. Нарешті ми всі, кожен українець має зрозуміти відому істину. Той, хто не годує свою армію, буде годувати чужу армію. На превеликий жаль, ми платимо велику ціну за те, що ця, здавалось би, прописна істина до нашої влади дійшла занадто пізно. Бо тоді, коли в 13-му році, 14-му розпочалась російська агресія, армію треба було створювати з нуля. І сьогодні ми маємо одну з найпотужніших армій в Європі, яка є гарантом нашого суверенітету і незалежності. Але ця армія, ці бійці, які на фронті, в окопах, захищають країну, вони захищають її не для того, щоб її грабували. Вони захищають її не для того, щоб у цьому залі займалися корупцією і за межами цього залу. Я повертаюся до заяв народного депутата Бігліца, корупціонера, газового магната Онищенка, який зізнався в інтерв'ю британській газеті про те, що він платив гроші депутатам за голосування в цьому залі. Він сказав, що 70 депутатів отримували від 20 до 100 тисяч доларів кожний місяць за потрібні голосування. Він зізнався, фактично зробив явку з повинною, що він отримував ці гроші від президента Порошенка, заносив їх сюди до цього залу для того, щоб підкуповувати депутатів. У нас був один час невеликий в парламенті після Революції Гідності, коли цей парламент позбувся політичної корупції. Потім, на жаль, вона знову вернулась сюди. Ця політична корупція прийшла з Банкової. Ця політична корупція прийшла з іменами Онищенка, Кононенка і з тушками, які, на жаль, і в нашій фракції ті ж Онищенки купили. Ми півтора роки з цієї трибуни волали, кричали про те, що підкуповують депутатів, про те, що займаються корупцією, про те, що продають посади міністерські, зокрема, посаду міністра екології, помічника Онищенка-Шевченка, якого Онищенко купив цю посаду для того, щоб дерибанити надра. Потім частину своїх корумпованих статків вони заносили сюди, щоб підкуповувати політичний клас. А платять за все це громадяни, українці, космічними цінами на тарифи, на газ, на комуналку і на все інше. Фракція Радикальної партії вимагає розслідування політичної корупції. Як продавались депутати, хто брав гроші, хто продавав міністерські посади, куди заносили ці гроші, як продавали Україну. Ми хочемо... Будь ласка, 30 секунд завершити. 30 секунд, будь ласка. Суспільство, бійці, захисники хочуть знати відповіді на ці питання. Корупції має бути покладено край. Ті, хто брав гроші, мають сидіти. Замовники цих злочинів мають сидіти. Організатор зробив явку з повинною. Якщо ми зараз не розірвемо це коло корупції, не буде України, не буде парламенту. Слава Україні! Будь ласка, до слова запрошується лідер фракції опозиції.